глаза. Все та же трещина небес в стекле окна. Медиченко Артема Сергеевича, Павлова Владимира Александровича, священник-пинарный прокурорский предложение чистения тарифов 365-й явка судового засідання, скільки вас повідаєте, хто вона діє. Ваша честь, судове засідання з'явилося прокурор Надільського, обвинувачений Дмитриченко Ковалдовою вбивством, то з'явилися захисники обвинувачених, адвокати, які захищають інтереси Ковалдову, Тришко, Томачова, Лепень, які захищають інтереси Дмитриченко, Морібов, Курсенко та адвокат, які захищають інтереси Бойового, Довбаш. Крім того, повідомляю, що з'явилися потерпілі Кузинський та Суворов. А відеофіксація здесь допомога системного корпусу. Розгляд справи відбувається перебування судді Рудюка з участю секретаря Ковалдова. Прокурор Владислав. Немає. Перевірили. Немає. Немає. Шановні вільні слухачі, поміняйтеся місцями, будь ласка, назад присядьте. Перевірили вперед. Ваша думка. Можливість продовження проведення підготовчих засідань заявлено за вказаним обставином. Через те, прошу. За вказаним обставином, що ви можете. Тому що ви пропонуєте на розході. Дешо, ми розуміємо. Потерпіли вашу думку. На захист. Заявила складу суду. Правильно допомогу? Заявила складу суду, то есть головуючому, головуючому. Відвід. Має відвід. Відвід для чого? Ну, відвід. Він кримінально процесуально зобов'язався, розглядає інший склад суду. Тому ставиться наборне питання за в такому вигляді, як було заявлено клопотання сторони як захисту. Можливо, продовжуємо розгляд до справ. Важливо. Я заперечу. Заперечте, да? Хорошо. Також заперечу. Ніж захисники. Ваше, ми вважаємо, що дійсно захисники вони мають таке право виразити недовіру суду, але які підстави, ну, я так розумію, що заява все одно піде на авторозподіл, а тому необхідно, мабуть, час для того, щоб складання письмового вигляду, для того, щоб канцелярія його зареєструвала, як мінімум, передали на авторозподіл. Тому на даний час підстав, які вони наводять, там невідомі, ми не можемо виразити свою думку, якщо суддя і склад суду буде розглядати. Прислідчі моє малібо в інтересах Дмитриченка. Я дію. Зрозуміло. Зараз не розглядається свій дію. Я розумію, що не розглядається, але в такому випадку ми не можемо слухати провадження далі, навіть з'ясувати думку інших учасників щодо необхідності відповідності. Якщо було поставлено питання в зв'язку з погляді, як було заявлено відповідь, про можливість проведення підготовчих засідань. Ми не заперечуємо проти оголошення перерви для складання заяви про відвід і передачі на правосуддя. А готовий суда захисник Петриченка. Чому суд вважає, що в даному випадку не можна проводити підготовчі засідання і справа підлягає на правосуддя? Справа? Пане чи справа, заява про відвід підлягає передачі на правосуддя. Дякую. Я думаю, що Тереса Кагайлова також вважає, що не можна проводити. Павло Володимир Олександрович, 50-89, підтримую позицію. Павло, ваша думка вислуховується судом відносно можливості продовження? Підтримую позицію захисника. 50. Є
Петрович, на нас. Різку заяву на відводу складу суду, не складу суду головуючому, адвокатному Ляшко, судовому засіданню оголошується перерва для здійснення даних місцевого судового суду. Если вы не поняли, что произошло, то адвокат Ковадло заявил судье отвод, а это значит, что дело снято, скажем так, с рассмотрения. Сначала будет рассмотрено заявление об отводе, и только после этого будет определено, либо этот судья будет рассматривать дело, либо какой-то другой. Ну, в общем, как и ожидалось, там вы видели 6 адвокатов, то есть жесть. Как и ожидалось, будут затягивать время как можно дольше. Так что вся эта история затянется надолго. Когда надо наказать действительно негодяя, то вот такая вот ситуация. Когда бывают такие всякие спорные ситуации, и там нет поддержки, то людей судят очень быстро. Я скоро... Там, жду один ответ, и я скоро покажу один из случаев, как человека очень быстро осудили как раз в деле, где присутствовал Вова Ковадло. Пока.